Domnului noi. Dă-te, Gospode, Boriu naș, te zălei cu milosări, Domnul slav, na zemii de dorul nostru, na toți și-o vin, spasă de Hristos mertiu. И воскресенье свои кулевин Божие на земле, сей день, що його на ній святкуємо, прийшов до Єрусалиму, що з волі своїм постраждати за нас, люди, що перебували в темряві ріха, путьмі смертної радістю, рочисто зустріли його, як переможця, держучи в руках пальмове биття, як знаємо воскресіння, діти славу небесну Твою оспівували. Отче, владико, і нині усети, це віття вербове, що ми принесли, і нас охорони, і спаси. Христа воскресе, що сподобилися, ті, що діти діждати світло свята воскресіння Христову, піснями побожними, з радістю непохідною вірою, прославляти Христа Бога нашого, що з ним благословив нести, присвятим благотворящим Твоїм Духом, нині будь в час і на віки вічні. Благословляється всячі віддячі проклене водиці свячені, войнеться і Сина, і Святого Духа. Благословляється всячі віддячі проклене водиці свячені, войнеться і Сина, і Святого Духа. Благословляйте всячі, це віддя проклене, свіся чене винятця, і Сина, і Святого Духа. Не я б'ю не повір. Oh.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Сіон,